Ну як ваша справа? Розчарований. Розчарований в демократії. Черчилль казав, що для того, щоб остаточно розчаруватися в демократії, достатньо 5-хвилинної розмови з пересічним виборцем. А Ханс Герман Хоппе в своїй монографії 2001 року «Демократія. Бог, який зазнав поразки», стверджував, що демократія – це ще гірше, ніж авторитаризм. Я розчарувався в демократії, Володимире. Ну, слухайте, зато я на 2 роки молодший за вас. На рік. На рік. Тому не виявляйтесь тим, що ви дуже розумний. Гаразд. Окей. Молодим везде у нас дорога. Отак. Так, що там у нас сьогодні, Володимир? Хто у нас сьогодні? У нас, я бачив, якась там руська. Сьогодні у нас нормальні люди, які не намагаються кожен ефір довести, що вони то доктор, блін, політологічних наук, то доктор історичних наук, то доктор філологічних наук. Нормальні там у нас. А, сьогодні у нас амбасадори скромності. Так. Все, я зрозумів. Люди, які... Так. Себе не вміють хвалити. Так. Люди, які самокритичні, абсолютно. Працюють на самознищення. Так. Ага. Ну давайте дивитися, хто давайте. Там. Давайте. Слухай, я до хейту дуже нормально відносюсь щось, особливо коли він конструктивний, мої хейтери. Ви мені не хейтери, а конструктивні хейтери, які мені допомогли трохи навіть змінитися. Я знаю всі свої помилки, всі свої проблеми, і я їх постійно виправляю. Тому коли це конструктивно, я задоволенням до цього прислухаюсь. Але іноді буває хейт, особливо мене ображає, там, коли це дуже сильне недорозуміння, знаєш, там щось те, що люди перекручують, там, ти сепаратистка, знаєш, ти колаборантка, це все я така дивлюсь, типу, оце вже зайве, це не про мене, це до мене не відноситься, і ви зливаєте свою якусь ненависть. Це не про мене. Але ну, мені трохи образливо іноді буває, коли люди не відчувають. Чого не відчувають? Я, коротше, вимагаю від Верховної Ради заборонити законодавчо називати Єву колаборанткою. А її фотографії в худі «Я русський» на тлі прапору ДНР вважати метамодерністським актом. Скажіть мені, що в мене короткий хуй? Ну, знаєте... Я хочу так сказати, щоб це не звучало як претензія. Ні. І скажіть просто, Володимир, у вас короткий хуй. Володимире, у вас короткий хуй. Окей. Да? Скажіть, але. Скажіть мені, Володимире, ви сепаратіст. Володимире, ви сепаратіст. Володимире, ви сепаратіст з коротким хуйом. Ніфіга собі тримає удар. Да. Ну, це тримає. Я вам хочу сказати, що кожна медійна людина і будь-яка людина, їй реально абсолютно похуй. Я як людина, яка працює з образами в усіх напрямках. Пропрацюйте з Євою. От, в усіх напрямках. Хочу вам сказати, що ніколи не працює. Образа несправедливо. Людину завжди зробить, завжди тригерить, лише образа заслужена. І ми виключаємо історію про несправедливість, тому що несправедливість іноді тригерить, ну, коли близька тобі людина щось каже, завідомо образливо, щоб тебе образити, і ти підіграєш, ображаєшся на це. Ні, я маю на увазі від суспільства. Так? От, коли суспільство, там, наприклад, тобі каже, Володимире, у тебе короткий хуй. Ти такий. Ну, або, от, наприклад, до вас підійде незнайома людина, чи вам хтось напише в коментарях: Сергій, та ви ж, блядь, неосвічена тупа людина. Ви в музиці ніхто не розбираєтесь. Ви взагалі скільки книжок ви прочитали? 2, блядь, Колобок і Буратіно. Виходить так. Все. Виходить так. І от якщо тебе, блядь, щось тригерить, це означає, що ти що знаєш, люди та попали ти в цілі. Знаєш, що ти в цьому винна, ти знаєш, що це твій проєкт. Тому цю історію потрібно закривати якось по-іншому. Розумієш, мала? Якщо ти хочеш ще поговорити на цю тему, ти можеш прийти до мене, лягти на кушетку,
І ми пропрацюємо з тобою твої травми, старі. А у вас є знижка на Єву? А нові зробимо. У вас є знижка на Єву? У мене такий жарт, що типу, знижка – це коли падає. А, я зрозумів. Але я не знаю, як його оформити. Угу. Я зрозумів. Ну, як кажуть російські економісти, перегрів курсу. Перегрів курсу. Мені взагалі, я взагалі, чесно кажучи, не розумію, чому публічні люди взагалі ображаються. Я взагалі сказав вже п'ятий раз, ну, з ним, взагалі це не проблема. Публічні люди ображаються, коли їм щось говорять. Це що, блядь, таке? Та взагалі оця нова мода, до речі, на обідки, я дивлюся, що вона з'явилася не так давно. Угу. І якраз це збіглося в часі з оцими всіми запоздалими проявами постмодерну у нас. Нова щирість, оця ж вся от історія, коли потрібно писати про те, скільки у тебе прищиків на сраці сьогодні зранку, як число цих прищиків пов'язано з твоїм розкладом в Таро. Ну, оця вся історія. Ну, тобто, абсолютно не потрібні якісь речі. Угу. Коли там голити пахво чи не голити. Значить, оця вся історія, вона якось зробила людей якимись більш такими чутливими, вразливими. Я дивлюся, що зараз навіть усі всі консультанти, вони ж кажуть, будьте собою, будьте максимально щирими. Щирий не значить хороший. В людині, як правило, хорошого не так багато. Взагалі. У мене, знаєте, що хорошо? У мене шкіра. Ну от. Непогана. Угу. Шкіра непогана. Тому, якщо ви хочете бути щирими, ви будьте собою в усьому своєму богомерському різноманітті. Тобто будьте собою. Я погоджуюся, але дівчата, все ж таки, коли ви в гостях у хлопця і йдете в туалет, то вмикайте кран, щоб я не чув, як воно журчить. Капець, ви вразливий. Ну так, я не хочу. У мене травма дитяча. І у мене я в селі бачив, як пісяє корова. Дивіться, Володимире, це раз. А ви думаєте, коли у Соні Морозюк був сквірт, вмикав хтось кран чи ні? А? Коли у Соні Морозюк був сквірт, хтось вмикав кран? А ви знаєте, як у них було? Знаєте? Мені здається, що це трішечки різні речі. Та ні, клас, у них було там, типу, Грінкевич втомлений після розкрадання бюджету, приходить додому, повертається. Каже, Соня, увімкни кран, вона, секунду. Ні слова більше. Давай. Дивимось далі? Да. Мій Сережа, який займається підприємницькою діяльністю, криптою, казалось би, тут для цього класна почва. Але він чув тільки балачки. І говорить, я ні з ким не зробив ніяких діл. Ні з ким. Типа, ті діла, які він зробив, вони більш за все були пов'язані не з Дубаєм, а просто з людьми, з якими він вже був знайомий, а просто вони тут зустрілися. Не те, щоб він шукав з ким що зробити, але це ж повинно бути корисно. Ти повинен в місці, де ти знаходишся, відчувати якусь користь для себе. Я, напевно, згодна з ним. Я помітила, що якщо ми кажемо про Дубай, що тут люди дуже сильно випадають з контексту України. Це для мене особисто дуже важливо. Я в минулому році також випадала, але я розуміла, що там відбувається, то мені було. Я була в такому дуже подавленому настрої. Зараз я розумію, що я не хочу настільки далеко жити і губити у цей контекст нашої війни, нашої ситуації, наших людей. Тому зараз ми живемо в Європі, я дуже часто приїжджаю, напевно, через місяць я приїжджаю в Україну, і я розумію, що дівчата, які тут, з ким я спілкуюся, вони дуже сильно загубили цей контекст. Точно. І це... Я не хочу давати оцінку, чому це погано чи гарно. Вони живуть своє безпечне життя, це нормально, але для мене дуже важливо не загубити контекст ситуації і того, що відбувається в Україні. Я вирішила не жити так далеко. Я 5 раз на місяць їжджу через Львів в Київ, щоб відчути оцю небезпеку, оцю напруженість, цю оцей п'єц, який відбувається в країні, я, коли заїжджаю
значить, через кордон і п***ю на Львів. Оці ланцети наді мною літають, орлани нахуй. Значить, шахет за шахетом, і я їду така на Київ. Значить, заходжу, блядь, в Бохо, в Not Only Fish, значить, там десерт з'їла, в Not Only Fish, спускаюсь там, заїбашила. Прогулялась, значить, по вулиці до басейну, і там сіла, схавала щось в цьому, Fish and Pussycat, блядь, і все це на без броніка. Бо я не хочу бути схожим на тих шахов, що сидять, блядь, в Варшаві і почувають себе в повній безпеці. Вибачте, я не зрозумів. Я, блядь, нахуй, воно, я їбало. Вибачте, я не зрозумів. А Сережа, про якого вона розповідає, повертається до України чи ні? А Сережа має право не повертатись в Україну, бо Сережа громадянин Молдови і просто в Україні заробляв гроші. Це відомий блогер Сережа 00001К. Він молдаван? Наскільки я розумію, так, він молдаван. Ну, він ніколи цього не приховував. Так. Клас. Він громадянин Молдови. Ви взагалі І якщо я не помиляюсь... Ви взагалі не розумієте, що ви говорите. Дивіться, а якщо я не помиляюсь, він сюди привіз свого батька, громадянина Молдови, ще до війни. І батько... Що зробив Сергій, вгадайте? То звідки я знаю? Пішов воювати. А, окей. Це якщо я не помиляюсь, можу помилятися. Але щось я таке чув. Володимире, я хотів би уточнити. Уточнити. Реально молдавани займаються криптою? Я знаєте що, Сергій? Я от дивлюсь, так світло падає, що у мене отут отак вуз, бачите, він так продовжується, отак, бачите, отака історія. І у мене таке, як, я от, мабуть, буду робити собі отакі бакінбарди. Як ви от поставили отак от все вибір, а отут от залишив отаку от хуйню з двох боків? Ну, я ригатиму. Ну, серйозно, це скільки ж... разів, скільки днів? Та довго. Це ж ви будете як розначинець виглядати. Так, ні, ну це, я думав, що я буду виглядати як американський дальнобійник. Ні, точно ні. Це щось ви будете як якийсь, я ж кажу, розначинець десь 903 году зразку. Shit happens. Давайте погнали далі. В чому феномен Київ-Столера? О, та ти що? Я вважаю, що це буде людина-легенда. Ну, він особистість 100%. І ми повинні гордитися, що Альберт постійно казав про Україну. І після Альберту таке також було багато хейту, але я з ним зовсім не згодна. Так, да, були моменти, які він сказав неправильно, але це його думка, я не маю права, знаєш, коментувати. Ну, я його вислухала, і люди його вислухали. Можливо, він, ну, я вважаю, що він трохи не так сказав, як він думає, тому що він все ж таки, йому сумно від того, що українці його хейтять. Я звертаюся зараз до Давіда Хіміка, значить, до Гендальфа, звертаюся до Караї. Значить, звертаюсь до всіх, хто захищає нашу державу. Ну що, ви зрозуміли, хто у нас справжня легенда? Яким ми повинні пишатись? Оце от, значить... Усік з'їв. Усік з'їв, блядь. Поки є Київ-Стонер, людина-легенда, це ж, блядь, просто альо. Ви... Це, блядь, оце нахуй, оце легенда, блядь, оце, це тіп, який пішов з автоматом на танк, та, блядь, про що це, про що, чувак, який пішов воювати, попав в полон, повернувся з полону і пішов знову воювати, це якась повсякденність, незрозуміло, от Київ-Стонер, який поїхав і потім там про Україну сказав в Лос-Анджелесі. Я в Лос-Анджелесі сказав: "Я з Бастою більше не спілкуюсь з Васею". Сука, на, блядь. Так я сказав. На, блядь, на. Він так і сказав? Блядь, він сказав: "Все, я з Бастою не спілкуюсь". Пизда, блядь. А Баста з ним. Легенда. Ми не уточнили. Я прям бачу цей українська легенда! Київ-Стонер! Ні, Володимире. Я на муточках, хуточках, на уточках, на круточках. Чики-чики. Я знаю... Я підписаний, до речі, в інстаграмі на Київ-Стонера, я слідкую за ним. Братішки, залітайте сьогодні для всього молодняка.
только для вас, блин, можно размутиться нормально на нашем канале по крипте, давайте, это наш новый проект. Фу, всем привет всем нашим бродягам. Дивіться. Схоже вийшов реально, да? Так, можете відкривати паралельний інстаграм. Знаєте, що я можу сказати? Що цього ж, ці доби, вони ж заканцелили Уилла Сміта за те, що він там дав цього Кріса Рока. Так от, Володимире, його заканцелили. А ви ж пам'ятаєте, Уилл Сміт знімався в фільмі «Я легенда». Знаєте, хто буде зніматися в сіквелі? І причому він там буде йти, знаєте? Коротше, там же ж на постері, як відомо, іде Уилл Сміт такий, і з ним собака. А тут буде йти, коротше, Київ Стонер, коротше, і з ним буде йти Єва чи Баста. Чи а ви знаєте легендарність взагалі? Ви знаєте, от, значить, оцей блогер 00К, да? Я взагалі не коротше, да, Київ Стонер, вони друзі, вони там дружили з сім'ями. Ага. І це дуже цікава історія, це одна з київських легенд. І я тому, якщо Київ Стонер легенда, я можу розповісти легенду про легенду. Коротше, тут в передмісті, значить, стояло три дорогих будинки. В одному жив Київ Стонер зі своєю подругою, в іншому жив, значить, Сережа 001К зі своєю подругою, чи то з дружиною. Вони жили разом. І ці їх подруги дружили. От, значить, дружина 001К дружила з дружиною Київ Стонер. А поруч, жив ще один тіп, от, який був одружений. У нього дружина, там щось, він одружений. І поки, і вони там дружили, ходили один до одного в гості, там курили драп, значить, там пили бухашку всяку, да? І цей третій тіп, поки Київ Стонер, значить, Сережа 01К заробляли собі легендарність, цей тіп якимось чином розповів дружині Київ Стонера про те, що він шпигун, дуже таємний, зашифрований, що він працює на всі розвідки світу і там і вибив її. Але прикол знаєте в чому? Я думаю, що його спеціально за цим інфільтрували. Знаєте в чому прикол? Ні. Що він виявив ще й другу дружину. Цього виявляється, їх третій сусід виявив і дружину Київ Стонера, і Сережа 001К. Чи правильно? Розповідаючи їм, що він там. І вони про це не знали, потім дізналися, і два брака одразу розсипались, а той залишився одруженим. Чи правильно я розумію, що цим сусідом був Олексій Арестович? Його знає. Ну от хтось, я не знаю, хто це тип. Ну, хто ще міг так причесати? Коротше, я до того, що давайте, з цих троїх ми чітко знаємо, хто легенда. Бо ми не знаємо, як тебе звуть, ми не знаємо, хто ти. Тип, якщо ти такий є, напиши, хто ти, я просто хочу знати твоє ім'я. Мало хто знає, що фраза 2-3 тижні насправді з'явилася ще до повномасштабного вторгнення. І це був інтервал між однією дружиною і іншою дружиною. Ну коротше, ну тіп реально легендарний просто. Він такий, нахуй я буду кудись ходити, блядь. Ну, у мене ось поруч, блядь, два сусіди, у двох сусідів, якісь, блядь, дружини, буду ходити їх їбати. І він спокійно собі, і він такий, типу, з чоловіками, він кен же. Вони кінти, типу, о, бродяги, привіт, що ви, куди? Вони такі, та ми погнали, я крипту гнати, я реп-альбом записую. Вони такі, ну давайте. Я тут послідкую, щоб, коротше, бандити по вулиці не ходили. Раз ти такий, братішка, дякую, той в свою тачку, хуп, роз'їхались, ти такий, яйця поправив такий, ну що? Блядь, де я сьогодні? У мене так кіт, у мене в Бучі кіт є, рудий такий, і він ходить по всіх хатах хаває. А цей ходив по всіх хатах, їбався, там я так розумію. Я просто в шоці, нащо мені ця інформація? Але, ви знаєте, добре, що у нас в столиці хоч було якесь світське життя, мені здається. Да. Світське життя, це вам не бульвар Гордона. Ну, а вони їх кинули, і Київ Стонер, це серйозно, вони кинули дружин одночасно. Коротше, вони їх кинули, такі послали, сказали, все, і розійшлись з ними, і все. Ну, тому що принципові, не те, що чоловік Олі Поляковою. Ви ж знаєте, що таке, а він вирішив займатися криптою після? Ні, він до цього займався. А, ну то йому треба було ж, в принципі, ну, йому ж не звикати до криптопроцесів. Знаєш, таке крипто? Ні. Прикладається, приховано. А, прикол, да. Да, це, да. Так. Тому це просто була, це була просто криптоїбля. Все нормально, мені здається. Так, а тепер виходить, що Єва криптоєва.
Криптоєва. Криптоєва. А це Єва була хіба? Ні, а Єва тепер з Сережею 001К. Блін, Сережа. Я в шоці, Сережа, звідки я все це знаю? Сережа, звідки Сережа, це, блін? Тест, блін, я от реально. Ну, оступилися там дружина. Ну, блін, ну це ж не привід міняти її на я русський, оце ДНР, блін. Ну що? А може він поділяє погляди? Ні, так, а можливо він поділяє погляди, а можливо це людина того шпигуна. Єва. Може бути? Не знаю. Давайте дивитись далі. Клас. Мені цікаво. Чому феномен Єви Коршик? О, ну це не мені відповідати, напевно, це питання. Не знаю, я сподіваюся, що відчувається моя щирість. Доброта. Є таке слово. Ну я чесно перед своєю аудиторією постійно. Постійно, чесно, я ніколи не кривлю душею і не хочу бути якою не є. І мені, знаєш, що мені, напевно, подобається, що людям цікаво спостерігати, як я змінююсь. Тобто вони, якщо підписалися на мене там спочатку наших відносин з Серегою, мені було 20 років, зараз вже 23 буде, там влітку 24. І я думаю, що людям цікаво, тому що возраст 20 років, що таке 20 років? Ну, це дуже молода дівчинка. І я розумію, що колосальна різниця відбувається. І коли там люди дізнаються, що мені 23 роки, знаєш, вони так, типу, я не розумію, це через те, що я старше виглядаю, або ми спілкуємось на рівні, знаєш, коли це дорослі люди. І я не розумію, через що саме. Але я думаю, що цікавий рост. Їй 23? Та я люблю. Ну, вона виглядає, давайте відверто, вона виглядає не так 27. Ну, вона взагалі не виглядає на 23 роки. Ну, і що? Вона виглядає на, ну, вона ніхуйово виглядає, ніхуйово виглядає. От на 27. Але я припускаю, що набагато цікавіше спостерігати за тим, як проростає розсада помідорів, ніж спостерігати за тим, як зростає з 20 до 23 років інтелектуальний рівень Єви. Ну, мені важко уявити собі людину, яка сидить така, блядь, я вже 2 роки, 3 роки спостерігаю за зростанням інтелектуального розвитку Єви. Це такий дивний, блядь, цікавий науковий експеримент. Угу. От. Я думаю, що якщо спостерігати 2 роки за розвитком Єви, то в результаті можна перетворитися на гіпсову статую цього Родена. Просто. Ну, нічого не відбувається. Ну, я, до речі, Сергій, от давайте відверто. Просто відверто скажу. Ну, давай, скажіть. У вас до людей от в футболках «Я русський», да, там, з прапорами так званої ЛНР, у вас своє певне ставлення. От, я тоді її не бачив. Да, у мене до неї немає такого прям радикального ставлення, як у вас. Ну, я до неї я до неї радикально ставлюсь, тому що ви до неї радикально ставитесь. Взагалі ні. Ні? Ні, абсолютно. Ну, вона вам хоч трішечки подобається. Ну, візуально? Так. Да. Ну, в принципі, як? Ну, от є таке, от якщо зараз прибрати, наприклад, ваше знання про те, що є така фотографія, просто прибрати. Ну, от, в принципі, вона викликає у вас огиду чи роздратування? Ні, так вона у мене не викликає огиди в принципі. Ну, тобто, це не огида. Це єдиний факт, ну, ці от там ДНР, оця вся історія, який її вирізняє з сонму подібних їй, насправді, от оцих от подкастерок. Ну, тобто, вона інтелектуально здивувати не може. Ну, ми ж там щось дивимося, я ж її не дивлюся. Ми дивимось тут. Інтелектуально не може здивувати. Ну, вона не така кінчена, ні, як ця, як її, блядь. Алхімиця, блядь, як її, Таранька, не Таранька, оця от Качок. Ну, Волчанка, блін. Волчанка, ні. Як її звати? Сука, як її звати, блядь? Хабалка. Хабалка, ну якось її так. Ну оця, да, з голосом. Ну оця, нахуй, да, блядь. Забули її. Да, і тут бачите, я підходжу. Бачите, ми взагалі не злі люди. Ми порвали її все і забули. Да, да. От вона... ні, тому у мене немає взагалі до неї. Я чудово розумію, що вона була... Тьолочка і тьолочка. Що вона була навіть там, скільки там, 15 років їй там було і таке інше. От. Але ви розумієте, що для мене... От, перебування людини в такому от контексті,
От, воно, звісно, одразу якби є таким маркером. Да? Я звертаю увагу на це. І я про це пам'ятаю. І знаєте, якби вона чимось здивувала, там, інтелектуально, щоб нам показали тут в розриві, тому що я не уявляю іншого варіанту, як я можу ще. От, вона мені колись написала в Інстаграм, я доволі грубо відповів. Прям грубо відповів. Так. Ні, ну якби вона написала там, давайте там порозуміємось, давайте поговоримо, там, можливо, там щось я вам там дайте поясню. А вона написала якусь претензію, ну і була послана нахуй, відповідно. От, так. Але дивіться, якби вона продемонструвала якийсь ріст, а не у цю от статику, просто якусь хтонічну, я сказав би, то я б сказав би, от бачите, людина з, як на оцій таблиці Дарвіна, з апологета ЛНР і там ДНР, та, от від руського міра, еволюціонувала. Ага. От. А вона, на превеликий жаль, такого не показує. Але там ще є питання, чисто луганське питання, я впевнений, що Єва знає, про що йдеться, про ультрасів луганських йдеться, про судові процеси над цими ультрасами. І тому, коли вона зараз говорить, що вона щира, от, я боюся, що вона бреше. Ну, точніше, не боюся, я впевнений, що вона бреше. Зрозуміло. От, тому мені здається, що якщо бути щирою, то вже бути щирою абсолютно. Якщо вже прикриватися тим, що ти була там дитиною, от, ну, чи підлітком, чи юною, то вже прикриватися до кінця. А оце от я просто була п'яна, на мене вдягнули футболочку і поставили біля прапора, та всім похуй, справді. Це всім похуй. Отак. Самий чесний блогер. Давай в Україні. По-перше, лізе в думку Аня Алхін, напевно. Як би до неї не відносились, вона, звичайно, перебарщує дуже сильно. Це той випадок, коли кухонні розмови, знаєш, всіх людей, вона озвучує, просто вона не вміє це дуже класно, грамотно сформулювати. Вона виглядає, ніби вона несе нісенітницю, але вона трушна. І все ж таки, я до неї відношусь в інсті, як до образу, розумієш? Да. Проблема людей, що вони дуже серйозно до неї відносяться. А вона не настільки серйозно все це каже. От. Це просто образ персоналі. А в житті вона класна людина. І вона не ліцемірить взагалі. Ну, от Аня прийшла перша на думку. Хто ще? Ну, Саша Слабоженка, він не блогер, напевно. Але він мені, ну, він взагалі максимально трушно виглядає. То не дивлячись на те, що в нього таке успішне життя, знаєш. Але це так. Тобто тут навпаки, знаєш, там трансляція успіху, вона з реального життя, і він дійсно так живе, мені здається. Хто ще? Раміна, мені здається, не ліцемірить. Іноді здається, що ліцемірить, а взагалі мені здається, що вона трушна. Я правильно зрозумів, що вона зараз зізналась в тому, що вона на кухні, ну, да. Говорить, в принципі, про дома на кухні, говорить про те, про що говорить Алхім. Що русський язик, блядь, должен бути на Путін молодець, блядь, там вся от ця охуй. Ну все, блядь. Ну, спитайте Володимира, кого я вважаю трушним. Кого ви вважаєте Сергій трушним? Ну, дивіться. От попри всю його успішність, mm-hmm. я вважаю, mm-hmm. що його просто люди сприймають як образ. Mm-hmm. Як образ. Образ педофіла. От, так. Mm-hmm. Але мені здається, Анатолій Шарій, mm-hmm. Анатолій Шарій максимально щира людина. Максимально щира. Він щира від людина. Чистого серця свого сина. Абсолютно, mm-hmm. абсолютно. І він в цьому трушний. Трушний. Також ще знаєте, хто? Мені? Ну, от, дехто каже, що він переграє. Дехто. Але от серйозно, Петро Порошенко. Mm-hmm. Ну давайте відверто. Да. Ну, мало хто знає, якщо його так. знати в житті, всі знають, що він так говорить. Ти приходиш, так до нього, приходиш до нього додому, він каже: «Добрий день, друзі! Друзі!» І потім підводить до столу і каже: «Що ви бачите перед собою? Це ніхуя!» Зараз ми беремо це ніхуй і... Ну все, ми будемо знати, Єва, про що ви розмовляєте вдома на кухні. Дякую. Дякую за це. Як ви думаєте, у неї... У мене просто було, ну, у мене просто, знаєте, як було таке, була така думка, може десь дійсно Сергій якось, ну, з особистим ставленням. Ні, ніхуй, це правильно він каже. Я взагалі нормально до неї ставлюся, спокійно. Ну, типу, ну як, ну індиферентно.
Індиферентність, я вважаю, це великий дар. Якщо людина ставиться до вас індиферентно, це дуже добре. От якщо не скільки разів ви чули, щоб я говорив щось про Єву, коли нам не показує чорний розрив? Але ж є люди, про яких я говорю, навіть коли ми їх не обговорюємо, правильно? Тобто ті люди викликають якісь емоції. Єва не викликає емоцій. Мені здається, що якщо враховувати, скільки 2-4 роки буде, мені здається, що у неї ще довгий шлях може бути динаміки якоїсь когнітивної. Довгий шлях. Але це не факт. Мені здається, що це не факт. Чому? Тому що, знову ж таки, якщо вона каже, що Роміна щира, то вона точно не розбирається в людях. Або бреше. От два варіанти. Цікаво. Обидва це. Я не те, що там щось маю конкретно там проти Роміни. Вона може грати, вона ж телеведуча. Актриса. Да, вона ж актриса. От. Але мені здається, що вона трохи слабоженка. Теж такий, абсолютно щирий чувак. Абсолютно. Прям трушний. От взагалі, от такий, як є. Народився от з цією, хуйною, виліз просто. Привіт! Де моя Феррарі? От, серйозно. Ну давайте ще що там, блять. Антоне, моє перше запитання. Ти, я подивився, в принципі, які ти інтерв'ю даєш. Там в основному це, звичайно, якісь там підпільні, тобто такі профільні стендапи, якісь штучки гумористичні. З політичних саме відео я побачив, що ти давав Радіо Свобода інтерв'ю. Да, ви у Львові під час якоїсь тройки ви там сиділи. Ми прямо в дворі, да. Так. І Українській правді Ромі Кравцю ти давав інтерв'ю. От. І зараз Ліганет. Поясни, будь ласка, навіщо стендап-коміку давати інтерв'ю онлайн-медіа, яке в основному пише про політику? Тому що мій друг мені написав, тому і погодився. Мені самому насправді вже якийсь момент втомився давати інтерв'ю, бо я вирішив, що я вже ніби так все важливе то й сказав, і не знаю, що такого сказати. Але коли мене запитують якісь політичні питання, напевно, моя політологічна освіта грає роль, і я ніби маю відчуття, що я можу щось сказати, хоча я не завжди певен, що моя експертність достатня для того, щоб давати коментарі. Ти подумки здуваєш пил з диплому магістра політолога. Типу, чувак елегантно спитав, на хуй ти прийшов? Ні, серйозно. Так і є. А він такий, я прийшов для того, щоб Пуму прорекламувати. Ти подумки здуваєш пил з диплому політолога. Так. Тобто ти подумки, злізуєш з-за одного з керівників Комуністичної партії України Симоненка, да? Да, каже, цей Антон Запашин, я ж там, ніхуйовий такий розклад. Взагалі-то я таксіст, я бізнесмен. Але я таксую, просто тому, що це доводить мене до екстазу. Отак от. Я не знаю, я бачу цю літучку, в лізі. Вони такі, нам треба запросити Антона Тимошенка. Всі такі, в сенсі, ми ж тут, у нас же ж Ліга Закон, ми політичне видання, ми пишемо статті, у нас тут все. Де стендап, на що нам запрошувати? Так. Такий сидить редактор, такий каже, це, питання перше ми постав. Ти прийшов. От і Ліга, значить, каже, ми ж що, нахуй щось вигадувати? Давайте спимо, у росіян. У них там є шоу «Наконець-то ти прийшов». Серйозно? Якесь, мені здається, я можу помиляти. А ми на Ліга не зробимо «Нахуй ти прийшов». Прекрасне шоу. До речі, класна назва. Ти прийшов. Ні, я не знаю цього журналіста, але молодець. Перше питання гарне, давайте далі. Власне, думка, оця теза «воювати будуть всі», ти неодноразово, в принципі, коментував своє там ставлення, що ти зараз як ти себе чуваєш, чи ти на тому місці, де треба, чи не треба. І ти там якраз в інтерв'ю «Радіо Свобода» розповідав про те, що треба тобі, ти розумієш, що треба десь там фізично підготуватися, на якісь тренінги сходити, але в тебе немає часу, тобі зараз треба закінчити там тур, якісь справи розвантажити. Після цього інтерв'ю пройшло вже 5 місяців пройшло. От як тебе зараз з цим, можливо, є якийсь апдейт? Ти щось встиг? Невеличкий апдейт. Я більше на бокс почав ходити і прямо намагаюся фізуху підтягнути, бо я не зовсім, скажімо так, по ментальному характеру боєць. Я більше, це був артист, щось там пожартувати. Я намагаюся трошки характер свій переломити за рахунок бокса і стати трошки більш, готовим до якогось конфлікту прямо фізичного з людиною, бо в мене в житті такого було небагато. Мені подарували пульт для тренування на фівідронах. Я подарував на народження, його замовив спеціально, щоб в вішлісті моєму було цей пульт, мені його подарували, слава Богу, і я маю розібратися, як на плойку поставити цю програму, щоб потренуватися трошки це поробити. Я думаю, кого він мені нагадує? Знаєте, кого він мені нагадує? Ні. Один в один, це Саша Дубінський, який почав ходити за
півроку, за 4 місяці до затримання він почав ходити на бокс. Блять, одне ебало. Це реально, це ж Дубінський, теж вони навіть вони зовнішньо дуже схожі. Реально. Ну, такі два п'ятуна, да, це правда. От, коротше, як ви готуєтесь до армії? Я попросив, мені купив собі, пульт. Ні, не купив. Це важливо. В його контексті це важливо. Як для людини, яка, коротше, вираховує свою долю, коротше, у спільних рахунках в ресторанах, от, з чого горять його друзі максимально. Угу. Ну, так, що навіть не можуть втримати в своєму колі це. От, він замовив, йому подарували і він тепер йому думає, що програму на плойку поставити. Коли він говорить поставити програму на плойку, він має на увазі PlayStation чи реально плойку? Коротше, як ви думаєте? Як ви готуєтесь, блядь, до служби в Збройних силах України, бо ви ж сказали, що воювати будуть всі. Ну, я пішов на бокс і мені подарували пульт для керування FPV-дронами. І я бачу, як, блядь, значить, штурм посадки. І Антон Тимошенко, блядь, бере, сука, в руку, блядь, вправо, блядь, пульт і, блядь, іде на і такий, ну, що з тим робити? Ні, я думаю, що ще ти, а що ти ще, як ти готуєшся? Ну, я зробив педикюр. Ну, щоб нігті не вростали, тому що кажуть дуже таке. Далі. Я зараз поміняв кондиціонер, взяв такий, щоб він робив волосся максимально шовковистим, тому що там кажуть, ну, не завжди вдається помитися, а треба, щоб вже зачіска. Далі, що я купив? Я купив трімер. Трімер. Це дуже важливо, тому що у мене підвищений вміст тестостерону, от, і в результаті цього у мене набагато швидше волосся ростуть. А ще я зараз намагаюсь хоча б раз на тиждень, ага, значить, їсти хоча б один сухпай. Значить, армійський я вже, значить, з'їв український сухпай, я їв канадський сухпай. Я їв волонтерський сухпай, два, а от я їв італійський сухпай, американський сухпай. А ще я дуже добре знаю англійську. Щоб мій шлунок, моя підшлункова, моя печінка і мій кишечник, щоб вони підготувались до цього. Бо, ну, блядь, я прийду на війну, а там сухпай, ну і як, ну це, блядь, просто якась, ну незрозуміла може бути історія. А ще я дуже добре знаю англійську. Угу. Чи знаєш ти, що таке сухпай? Сухпай? Так. Сухпай. Ні. Це сухий пиріг. Непогано. Я тут сух перекладаю, думаю, що це може бути, блядь? Що ж це він там зашифрував? Давайте далі, блін, це клас. Я іноді вже починаю дзвонити деяким людям і питають, а якщо я піду, чи можна до вас піти? Мені кажуть, ну дивись, гарантії нема, але якщо що, звертайся. Я хочу просто зрозуміти, який у мене є діапазон вибору. Бо є прикольні, є армія ТВ, там є не тільки наші військові спеціальності, прям якісь прямі, а я от такі більш пов'язані з моєю якоюсь ефективністю там творчою чи такою. Я буду намагатися до них там навіть теж потрапити в першу чергу. Але якщо не вийде, я маю бути готовий до якихось інших сценаріїв. Тому я отак намагаюся рухатися. Так, а вони тебе, до речі, не запрошували? Умовно, так би мовити, вб'єш Антон двох зайців. З одного боку, ти будеш робити те, що ти вмієш найкраще, та писати сценарії, якісь робити там проєкти, які будуть там допомагати військовим, популяризувати і там спростовувати якісь ІПСО, розповідати про героїв. Ну, а з іншого боку, ти якби будеш мобілізованим, і тобі буде якби морально вже спокійніше. Набагато легше. Ми говорили про це. І знаєш, ми Женя там питав, от, що ти думаєш про це. І я кажу, що я думаю? Я теж не розумію, де корисніше зараз діє. От умовно за мій тур, там це я зібрав там 10 мільйонів на межі тур. Європейський благодійний плюс український. Це тільки тур, якщо не брати всі проекти. Якщо я мобілізований, я не можу їздити так в тури. Європейський взагалі ми забуваємо. Україною там вже обмеження, я теж виїздити не можу так кататися. І я кажу, ну от що краще, на твою думку? Він каже, де ти ефективніший? І я теж. І тут знаєш, я знаю, що хтось каже, що я ефективніший тут, хтось каже, що я ефективніший буду там. І тут вже треба самому на це обирати, дивитися. Це дуже складне питання, насправді. Ну ти зараз, якщо так оцінити твій стан, ти на роздоріжжі, чи ти, умовно, поки що розумієш, що я от там, де я зараз, я ефективніший? Я ефективніший, але відчуваю через це провину все одно. Володимире, спитайте, будь ласка, мене, чи можна до вас піти? Чи можна до вас піти? Чи можна до вас піти? Так, але гарантій нема. От, тому гарантій що... чого? Ні. Ну, що переривайте? Давайте ще раз. Давайте. Можна до вас піти? Так, але гарантій нема, тому що от в цьому місці тиса, блядь,
ну, вона дуже небезпечна. Це, значить, можна до вас піти? Так, можна. Ну, от, наприклад, на армії можна до вас піти? Ну, це ж гумористичний канал. Дивіться, армія ТБ зараз це дуже сумний канал. От, коли туди прийде Антон Тимошенко, він зробить його «Ха-армія ТБ», і це буде дуже смішний канал, розважальний. Він буде виходити в ефір і кажете «Дайте шуму!» Ну, реформат. Я проти того, щоб Антона Тимошенка забирали в армію. Реально. Серйозно, я не жартую. Я за те, він корисний на своєму місці. Я за те, щоб Антона Тимошенка залишили тут. Він корисний абсолютно тут, в Україні, в Києві. Він абсолютно корисний тут, на своєму місці. Бо якщо Антона Тимошенка заберуть в армію, то, значить, місце на його, значить, хлопця Загайкевича, значить, стане вільним. І той Загайкевич, який любить от таких от маленьких щуплих, може промахнутися і вибрати якусь дію, розумієте? От, тим більше, що там є фотографії, де він тіскає дію різних, там нібито його родичі, я хуй його знаю. Коротше, я до того, що Антон Тимошенко повинен, значить, залишатись на своєму місці, сидіти очком на хуй Загайкевича і нікуди, блять, не цей. Ну, Антон Тимошенко зараз же заберуть в американську армію, він же їде в тур. І він буде звідти нам співати «You're in the army now». Все. Да, зібрав за тур, молодець. Нехай збирає. Ні, реально. От реально. Ні, я йому робити я цілком, я цілком. Ну, блядь, Антон Тимошенко, от що йому робити в армії? Да ніхуя. Це ж, блядь, це я вже бачу ці психологічні травми. Він же ж там буде ходити за всіх тупими жартами. Це, знаєте, от всі, завжди, блядь, в класі, там, десь ще, блядь, є, блядь, оця хуйня, яка ходить і думає, що вона сама, блядь, остроумна, нахуй, в колективі, і оце, блядь, вона як щось п***дане, як п***дане, і всі такі, ну, да, наш дурачок знову щось подумав, ну, да, ну, такі, блядь, п***дець. А це, воно, блядь, деморалізує. Та, ну, да, да. Це правда. Не забирайте, будь ласка. Не забирайте. Не треба. І на армія ТВ, будь ласка. Ну, теж не треба. Ну, теж. Ні, нехай залишається це сумно. Теж. Або, блядь, Антон Тимошенко на армія ТВ, це як, блядь, помічник Кличка Усов, нахуй, блядь, в бронежилеті в касці. Пам'ятаєте це фото, блядь, де він виглядає, як, сука, гном, на якого вдягнули черепаху? Непогано. Давайте. А Сочі, міжнародний цей фестиваль, це прямо була така мекка КВК. Ну, Росія дуже розумно створила цю ідею, що в них все найкраще. Вони прям вклали в це дуже багато бабок, щоб всі думали, що в Москві найкращий гумор, найкраща музика, там, ну, все, коротше, всі вершини, умовно, ти досягаєш в Москві, ну, як в Савку, умовно, було. І я теж, знаєш, завжди там робота моя там пов'язана там на телебаченні, там, чи то на радіо, завжди я любив якось поносити про російські партії, цих депутатів і стібати їх. Хоча при цьому сам розмовляв російською, виступав російською. І мої голови тоді це було, що, ну, я, типу, тільки доводжу, наскільки ми ліберальна країна, що я російськомовний українець, патріот. Ти згадай, всі україномовні команди, вони подавалися як якісь, типу, селюки. От, наприклад, одна з перших, яку пам'ятаю, це VIP Тернопіль, яка була при Маслякові. Ну, це ж це виходить в чоботах такий, типу, селюк. Тобто, ну, це ж зараз аналізує. Це було дуже сумно. І тут теж, ну, я думаю, що і наша вина людей, менше свідомості, ну, і держави теж вина, бо комунікація якась, знаєш, за українську культуру мало хто боровся, тому що в нашій державі люди, які керували, більшість з них були, ну, вони більше, ніж були фанатами російської культури. Блін, да, оце дуже-дуже прикро, що люди думали, що в Москві найкраще, Дуже прикро, що люди орієнтувалися на Москву. Але добре, що є Антон Тимошенко, який, попри те, що говорив російською, він завжди залишався послідовно проукраїнським чуваком. І коли дізнався, що його партнер, бізнес Загайкевич, блін, їздив уже під час війни спитати і струни на російському телебаченні і в російських стендап-клубах в Москві, які розташовані, блін, знаєте, що він зробив? Що? Ніхуя. А я не погоджусь. Він зробив. Що? Ви не знаєте цю історію? Ні. Він його покарав. А чим? Мовчанням? Коли Антон Тимошенко дізнався, що Загайкевич їздив в Москву вже під час війни, працював там і намагався влаштуватись на роботу, він, коли сп***ав йому хуй, трішечки прикусив.
Ну, та, такого ворога не поважаєш. Так? Да, і сказав, правда. Це тобі за те, що ти їздив в Москву. І бачите, людина принципово, от у нього є завжди позиція. Публічна, зрозуміла позиція. Так. От тут ви бачите, як він промовисто, гучно, публічно мовчить. От хто ще так зможе? Блядь, я хуй знаю, хто. Ну, отож. Давайте далі. А чи був би такий бум української культури, якби не було 14 року? Ого, це дуже важке питання, так спрогнозувати. Мені хотілося б сказати, що так, він би був, але з такою ж ймовірністю можу сказати, що може він би і не був, на жаль. Тому що я-то ніби знаєш... Класична відповідь політолога. Та-та-та. Можливо так, можливо. Можливо, є різні підходи, дивіться. Я по собі згадую, що... Я це розказував, здається, на межі трошки частково цю рефлексію. От як я жив, умовно, в році там після вже Майдану, знаєш, ніби вже стався вторгнення. Я для мене Росія завжди була неприємною країною, бо якщо ти вчиш історію України хоч трошки, ну хоч трошки, і вчиш, ти розумієш, що з Росією ну, нема сенсу взагалі будувати стосунки, бо це ну, типу імперія. Вона мені ніколи не подобалася як держава. Хоча контент я все одно споживав, і я трошки роз'єднував політику, типу Росії, і якийсь контент. Я думав, скільки, блядь, у Гордона вистачає наглості оце казати. Я, блядь, завжди ніхуя собі, блядь, да я, блядь, Путіну в рот сал, блядь, там, блядь. Ні, ніхуя, тут у нас ще один, блядь. Що це за казак, нахуй? Що це за сіромаха, який, блядь, з 2001 року виступає за, блядь, за окупацію Росії? Знаєте, у мене інше питання є, Володимире. Тобто він говорить, що йому Росія була не приємна. Неприємна. І що він такий завжди був за Україну. А як він пішов працювати помічником до Симоненка? Ні, серйозно, це дуже принциповий момент. Це, ну, типу, це практика, Почекай. Ну так, ну, блядь, Володимире, щоб влаштуватися в 15-му чи в якому там році до Симоненка на практику, треба спочатку знайти на. Симоненка, блядь. Для того, щоб влаштуватись в 15-му році на практику до Симоненка, потрібно було, блядь, відспитати хуй його, блядь, помічнику Голубу. Там був такий у нього, блядь, головний редактор газети. Зі Львова, так, комуніст, який через якого проходили молоді хлопчики-практиканти. Ну він такий, да, рум'яний, він такий виглядав. Так. Ну, я не знаю от щодо цього, але от просто давайте от оцінимо рівень свідомості. 14-й рік, відбувається Майдан, розстріли на Майдані, потім відбувається там «Руська весна», так звана, анексія Криму, часткова окупація Луганської та Донецької областей. Антон Тимошенко, патріот, якому Росія була завжди неприємна, каже: окей, я йду стажистом до Симоненка. Блять, що? Ну, це так виглядає, виходить? Чи як? Я просто, ну, от, дайте мені зрозуміти. Поясню. Поясніть. Просто, коли Антон Тимошенко ходив до комуністів, і вони роздягались і їхали друг другу в жопи. Це просто сцена з «Голубого сала» зараз. От, їхали друг другу в жопи. Їм було дозволено називати один одного п***асами. Ага. І Антон Тимошенко спеціально внідрівся туди, ну, щоб нормально потім казати, що він ще в 15-му році називав комуністів п***асами. Але при цьому він не згадує про те, що називав він їх п***асами під час того, як вони один одного їхали. Але нічого страшного, насправді, ні, тут. Ні. Нічого страшного. Та, ну, що тут такого? Ні. Мені теж, я вам хочу сказати, я, блядь, ненавиджу, сука. Я ненавидив, завжди ненавидів, от Москва, блядь, це п***а. Коли ви були в Москві? Це, в 11-му це році? Це п***а, я ненавидив. В 11-му. В 11-му році. А за Гайкевич пізніше. А я, до речі, прикол же в тому, що реально мені хто пред'явить, що я був в Росії після 14-го року. Я, блядь, в 11-му з'явився звідти. І все, і що, блядь, ну що ти мені скажеш, блядь? Я там... А я ви вже... що, блядь, які їздили до Москви? Що по інституту репутації, суки? Ні, просто я мав це сказати. Мені подобається. Мені подобається експлуатувати мораль. Після інституту репутації вони пішли зі своїми дипломами проходити практику до комуністів. Історія. Сука, клас. Блін, так це ж реально. Блін, це ж люди будуть казати, у тебе є вища освіта, так? Я закінчив інститут репутації.